Доброго вечора. Як завжди у цей час вас вітає наша команда інформаційників. В студії Наталі Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. А на початку коротко про основне. Пробне тренування миколаївських шаблістів відбулось у новій фехтувальній школі, офіційне відкриття якої очікується незабаром. Який відсоток українців вважають, що корупція робить їх життя легшим? Відповідь у випуску далі. Миколаїв готується до новорічних свят. На Соборній площі почали встановлювати головну ялинку міста. Далі про ці та інші події докладніше. Стратегією України упродовж найближчих років має бути зменшення споживання та збільшення видобутку власного газу, що забезпечить енергетичну незалежність країни вже у 2020 році. Про це прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив під час відвідин багатоквартирного житлового будинку у Чернівцях, побудованого за енергоефективними технологіями. Наголосив, що застосування енергоефективних технологій у будинках сприятиме енергозаощадженню в країні. І коли ми говоримо про нашу незалежність, ми завжди маємо пам'ятати, що ми маємо бути і економічно сильними, і військово сильними, і енергозаощадними. Це дасть можливість нам бути незалежними. Незалежними – це дасть нам можливість бути заможними. Але це завжди відбувається не просто словами, а важкою працею. Думаю, що і важкою працею будівельників, і тих, хто буде жити в цих будівлях. Говорячи про дії уряду щодо досягнення енергетичної незалежності, прем'єр-міністр нагадав, Кабінет міністрів встановив ринкову ціну на газ в Україні. Завдяки цьому вітчизняні видобувні компанії вперше за 10 років отримали можливість нового буріння, розробки свердловин, досліджень, модернізації і обладнання. Наша стратегія полягає в чому? Менше споживати, більше добувати. Якщо ми самі будемо добувати власний газ, нам не треба буде за валюту його купляти за кордоном. Ми ж сьогодні купу газу купляємо в Німеччині, Франції, Швейцарії, ну, в багатьох інших країнах. І якщо ми тільки будемо добувати свій газ і менше його споживати, у нас зразу економіка буде набагато міцніша. До кінця поточного року видобуток українського газу зріс на 50 мільйонів кубометрів. Це небагато, але це лише початок, бо раніше було тільки падіння, зазначив Володимир Гройсман. Наступного року очікується, що обсяг видобутку українського газу збільшиться не менше, ніж на 500 мільйонів кубометрів газу. До 2020-го Україна зможе забезпечити свої потреби газом власного видобутку, наголосив Володимир Гройсман. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Зведення із зони проведення антитерористичної операції. Далі минулої доби бойовики 42 рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Обстріли не вщухали на усіх напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу. На Маріупольському зі 120 та 82 міліметрових мінометів окупанти вели вогонь по Красногорівці та Лаківці Широкиному. З гранатометів неодноразово по Мар'їнці, по Широкиному та Павлополю вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська обстрілювали Кримське, Новоолександрівку, Новозванівку, Лопаскіне, Золоте, Троїцьке, Сизе. По Новозванівці вогонь вела і артилерія противника. На Донецькому напрямку під вогонь мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапила Авдіївка. Зайцеве обстріляли з гранатометів стрілецької зброї. Загалом протягом доби відбулося 42 обстріли. Бійці антитерористичної операції змагатимуться в іграх «Інвектус 2017». Про підготовку України до ігор «Інвектус» йшлося під час брифінгу в Кабінеті міністрів України. Докладніше – в сюжеті наших колег з військового телебачення. Бійці АТО вперше в історії України візьмуть участь в іграх «Інвектус 2017», що пройдуть у Торонто. Це міжнародні спортивні змагання для військовослужбовців та ветеранів, які мають обмежені фізичні можливості внаслідок участі в бойових діях. Ну, сьогодні наше завдання, тоді коли ми стоїмо перед новими викликами, спробувати максимально зробити те, щоб ці люди знову були залучені в активне життя. Для нас особливо важливо і вагомо є те, що Україна цього року, вірніше 2017 року, отримає право і вже має всі підтвердження від організаторів ігор і має можливість проявити себе в цих іграх. Це прагнення і цей намір активно залучати до активного життя поранених військовослужбовців складає один з головних напрямів роботи взагалі в Міністерстві Збройних Силах.
Міністр оборони дуже чітко сформулював завдання, і воно виконується. Всі поранені, з будь-якими пораненнями, хто хоче залишитись на службі в Збройних силах, ми будемо шукати можливість продовжити їм службу. Чому? Тому що це живий приклад героїзму і самовідданості, це є та сама нескореність, якій присвячуються спортивні змагання наступного року, це є приклад ставлення до людей, до своїх бойових побратимів, як до носіїв досвіду, героїчного патріотизму і здатності виконувати свої завдання в будь-яких умовах. Ігри незламних вперше були проведені у 2014-му в Лондоні. Нині в них беруть участь 17 країн, включаючи Україну, зокрема Австралія, Німеччина, США та Великобританія. Особливість змагань у тому, що в них головне не перемога, а участь. Також разом з бійцями-учасниками матимуть змогу поїхати на ігри їхні рідні. А це подія, в якій беруть участь члени сімей, друзі. Тобто ті люди, які винесли на собі, мабуть, найбільший тягар під час, коли відбувався період лікування, реабілітації, пристосування до життя. Ви знаєте, що, на жаль, багато випадків поранень, які мали наслідком ампутацію кінцівок, це все падає в першу чергу на сім'ї. І тому для нас важливо, що члени сімей матимуть можливість наших учасників змагань супроводжувати. Тож для воїнів, які хотіли б взяти участь в іграх незламних, відбір учасників триває досі. Відбір продовжений ще раз. Спочатку був продовжений до 18 грудня, зараз він завершиться 31 грудня 2016 року, а це означає, що по всій країні представники будь-яких, починаючи від волонтерських, оригінально волонтерських підрозділів Національної гвардії, Держприкордонслужби, Служби безпеки, Збройних сил України, всі можуть подаватися до участі в цих змаганнях. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Військове телебачення. А у Миколаєві в новій фехтувальній школі відбулись перші тренування. Спортсмени і тренери мали змогу випробувати нові фехтувальні доріжки, а також оцінити якість освітлення залу. Офіційно школу в парку Перемоги ще не відкрили. Але, як і обіцяв під час свого минулого візиту голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко, в фехтувальному залі відбулось пробне тренування. Як ми обіцяли, ми проводимо сьогодні пробну тренування. Для чого це робиться? В першу чергу для того, щоб услышати мнение о качестве дорожек непосредственно от тех, хто на них буде займатися, і от тренерів. Поскольку делаем мы, скажем так, один раз и надолго, да, и чтобы потом не пришлось после того, как объект сдан уже в эксплуатацию, вносить какие-то коррективы. Під час будівництва школи врахували усі попередні зауваження і побажання спортсменів. Так, замість звичайних бетонних доріжок, в фехтувальному залі покладуть амортизовані для запобігання зайвого навантаження і травм у спортсменів. Действительно были учтены нюансы по укладке спортивной фехтовальной дорожки для того, чтобы сохранить и суставы, и возможности спортсменов на долгие-долгие спортивные времена. Более того, особенности работы заключаются в том, что фехтовальщик находится в маске. Да? Это должно быть специфическое освещение, которое не искажает возможности восприятия дистанции, взаимодействия. Звісно ж, ви бачите, що прекрасне освітлення. Всього в спортзалі облаштують 8 фехтувальних доріжок, обладнаних з дотриманням сучасних стандартів. Це дозволить проводити всеукраїнські збори спортсменів, а також національні і міжнародні змагання. Можу сказати, що дорожки доволі мені подобались, як на міжнародному рівні, відповідають всім критеріям. Сподіваюся, що зал буде вже скоро готовий, ми вже скоро почнемо здесь тренування. А тренування почнуться вже незабаром. В 20-х числах, точнее 18-20 поставки 5 дорожек по отделке. Дальше чистовая обработка пола полиуретаном. Работает специализированная организация по прокладке газопроводов. Проколки под ПГС сделали неделю назад, топочная уже на крыше. Наружне освещение в стадії завершення. Першим серйозним випробуванням для залу стане чемпіонат України з фехтування серед кадетів, який відбудеться 18 січня наступного року. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі презентували глядачеві концерт-поему, присвячений 75-річчю трагедії Голокосту в Миколаївській області. Організатор заходу управління культури національностей та релігії Миколаївської обласної державної адміністрації, Миколаївське вище музичне училище і товариство єврейської культури. У Миколаївській області від рук нацистських окупантів загинуло десятки тисяч євреїв. Трагічні події відбулися в Богданівці Доманівського району, де було вбито понад 54 тисячі людей. Каждый раз, когда мы возвращаемся к этой теме, она очень волнительна, она очень болезненна. И самое главное, что это не только и не просто память о безвинно погибших жертвах, это еще и попытка осознать причины этого и дать осмысление всем людям, как можно этого избежать и не повторить. За першими післявоєнними оцінками для використання рабської праці, ізоляції, покарання і знищення євреїв та інших груп населення, які вважалися неповноцінними, нацисти створили близько 7 тисяч таборів і гетто. 75-ті роковини Голокосту загинуло стільки людей, тільки на Миколаївщині, 56 тисяч єврейської національності. Це дуже велика трагедія. І сподіваюся на одне, народ має пам'ятати, що ніхто не давав право посягати на людське життя. Понимаю відповідальність цього мероприятия, що тут є і політичні оттінки, і моральні, і етичні оттінки. Ми віднеслися дуже серйозно до цієї програми і включили в цю програму кращі творчі сили нашого колективу. Колектив Державного вищого музичного училища вперше вийшов на сцену російського театру. Організатори концерту поеми не лише в музиці намагалися показати ретроспективу тих подій, використавши уривки з легендарних творів Олександра Блока, Євгена Євтушенка, Павла Тичини, Константина Симонова. У заході брали участь кращі колективи навчального закладу, а також знані солісти-вокалісти. Галина Нудощук, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. На Миколаївщині припинили діяльність чергової мережі гральних автоматів. Правоохоронці вилучили грального обладнання на суму понад 200 тисяч гривень. Співробітники управління захисту економіки в Миколаївській області під процесуальним керівництвом обласної прокуратури та спільно зі слідчим управлінням Нацполіції задокументували незаконну діяльність групи осіб, пов'язану з організацією, проведенням та наданням можливості доступу до азартних ігор на гральних автоматах і комп'ютерних стимуляторах. Ряд санкціонованих обшуків було проведено на території міста Миколаєва та Миколаївської області у районних центрах. В період проведення обшуку в гральних закладах знаходились гравці, які були притягнені до адміністративної відповідальності за статтею 181 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські виявили та вилучили 25 системних блоків, 31 комп'ютерний монітор, флеш-носії, роутери, чернові записи та грошові кошти на суму понад 5 тисяч гривень. За попередніми підрахунками, загальна сума вилученого склала 200 тисяч гривень. В рамках кримінального провадження, розпочатого за ознаками статті Карного кодексу України, зайняття гральним бізнесом, що карається штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, правоохоронці провели санкціоновані судом обшук у 4 нежитлових приміщеннях, розташованих на території міста Миколаєва та області, де надавалися послуги у сфері грального бізнесу. Вирішується питання щодо оголошення про підозру винним особам та обрання міри запобіжного заходу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Із 1 січня 2017 року в Україні зміниться порядок нарахування стипендій студентам вищих навчальних закладів. Крім того, стипендії мають збільшити. Згідно з ухваленим Верховною Радою України законопроекту, в наступному році виплати будуть розподілятись на два види – академічні та соціальні. Зокрема, мінімальна стипендія підвищиться із 825 гривень до 1100, тоді як виплати для відмінників збільшаться до 1600 гривень. Що ж стосується соціальних стипендій, мінімальні виплати, які зараз становлять 825 гривень, зростуть до 1000, максимальні становитимуть 2036 гривень.
І ще трохи статистики. 67% українців вважають, що корупція робить їх життя легшим. Чи так воно насправді? Чи ми рука руку в Україні і в Миколаївській області, зокрема? Ці та багато інших питань висвітлювали на тренінгу для представників засобів масової інформації у Миколаївському кризовому медіа-центрі. Миколаївський кризовий медіа-центр розпочав свою роботу досить нещодавно. Це майданчик для представників місцевих ЗМІ, де журналісти мають змогу зустрічатися, влаштовувати круглі столи та обговорювати нагальні питання. Тренінги для журналістів, круглі столи, присвячені актуальним темам децентралізації, реформам в Україні. Сюди можуть приходити всі, хто має що сказати, хоче сказати людям. Ми не підтримуємо жодну політичну партію. В рамках антикорупційного проєкту, який реалізується в цьому році в Україні, тема сьогоднішньої зустрічі – побутова корупція. Аби висвітлити це питання і з'ясувати роль та можливість четвертої влади позитивно посприяти на вирішення проблеми, до Миколаївського медіа-центру запросили київських колег. Ми привезли нові напрацювання, які допоможуть журналістам краще розібратися в процесі бюджетоутворення на місцях, в тому, як бюджетні кошти розподіляються, і, можливо, прослідкувати, щоб ці кошти йшли на добру справу, а не розкрадалися. Організатори тренінгу наголошують, корупцію буде неможливо подолати, якщо журналісти привертатимуть увагу тільки до найвищої корупційної ланки. Адже саме з побутовим хабарництвом стикається майже кожен українець. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Андріївські вечорниці за усіма українськими традиціями влаштували студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. В рамках виховного заходу організували і благодійний ярмарок, де збирали солодощі та іграшки для дітей-сиріт. За два тижні до проведення Андріївських вечорниць студенти та викладачі поширили оголошення про благодійну акцію. Запрошували небайдужих долучитися до доброї справи. Відтак хлопці та дівчата почали приносити подарунки для малечі зрання. Це і солодощі, і фруктові соки, і іграшки. Їм потрібна допомога і батьківське тепло. От ми хотіли от солодощами, от маленьким подарунком, хоча б трішки, скрасити їм це свято, День Миколая, адже усі діти у кожній родині отримують солодощі на це свято, під подушку якийсь подарунок. І ми хочемо зробити їм приємне. Акція зі збирання солодких подарунків триватиме до 19 грудня. У День Святого Миколая студенти привітають вихованців школи-інтернату номер 5. Цей подарунок ми зібрали разом з моїми помічниками для діток, які обділені материнським і батьківським теплом. І ми відправимо його в будинки спеціального призначення. І я хочу побажати усім діткам на землі і в Україні, щоб вони були щасливі і радувалися ранковому сонцю. Самі ж викладачі такі заходи називають виховними, адже студенти мають вчитися людяності і разом з тим не забувати про українські традиції. Це дуже добре, що молодь сьогодні звертається до нашого минулого. На цьому святі оживає одна зі сторінок молодості наших дідів і прадідів. Тому ми і вас вітаємо із Калитою. З-поміж найбільших зимових свят, мабуть, найвеселішим та найочікуванішим було і залишається свято Андрія – вечір та ніч з 12 на 13 грудня. Саме тоді, за українським звичаєм, молодь збиралася на великих вечорницях і влаштовувала там усілякі дійства, що супроводжувались різноманітними забавами, ворожіннями та співами. А ще ворожили. Дівчина свій чобіт скидала та із заплющеними очима його від себе кидала. А інші дівчата дивилися, в який бік чобіт носком упав, то з цього боку й буде наречений. Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного маю надію. Скажи мені нині, дорогий Андрію, звідки я маю чекати надію?
Колись вечорниці були дуже поширені. На них молодь ближче знайомилася і там собі пару вибирали. Кожне село і навіть вулиця мала свою хату для вечорниць. Молодь платила господині борошном, печеним хлібом, полотном. Цікаво й те, що на ті самі вечорниці рідним братам і сестрам не дозволялось ходити. Була повага до старших. Молодші слухалися своїх старших братів чи сестер. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї співробітники підготували цикл народних свят для школярів. На одному з них побували наші журналісти. До Нового року працівники закладу підготували низку цікавих заходів. Тут вже почали відзначати День Святого Миколая. Ведучі розповіли маленьким відвідувачам про історію традицій новорічних та різдвяних свят. Аби діти слухали уважно та запам'ятовували, захід відбувся в ігровій формі. Потому что музей должен учить. И в музее дети что-то узнают о своей стране и что-то интересное о том, что существует в мире. Сравнивают. И, как говорил когда-то Тарас Шевченко, чужого научайтесь, а свого не цурайтесь. Вот это мы и ставим главной задачей в этой работе. Ведучі заходу підготували для дітей подарунки. Їх отримували учасники вікторини таблиців, які найспритніше за інших відповідали на запитання. По-перше, це мода така у нас. Інтегровані екскурсії, інтерактивні вони називаються, коли діти активно приймають участь. Ще один етап заходу – це гра. Гра не звичайна, а пізнавальна. Адже все, що запам'ятала малеча, мала показати та продемонструвати у невеликих сценках-мініатюрах. Мені дуже сподобалось, я хотів би ще сюди прийти. Мені сподобалось, що ще провели екскурсію по музею. Мета такого заходу – навчити дітей національним традиціям. Мені дуже сподобалась ця програма. Я дізналася багато цікавого сьогодні про Новий рік та три праздники – Василя, Святого Миколая Чудотворця та Водохрещі. Дізналась точні дати їх, я не дуже знала їх. Знала, але забула. Окрім ігрової програми, співробітники музею підготували для дітлахів виставу ляльок «Вертеп». Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом в Миколаєві розпочали встановлення головної ялинки міста. Наразі комунальники зводять металевий каркас, а в подальшому на нього нанизуватимуть гілки. Завершальним етапом стане прикрашання ялинки новорічними іграшками та гірляндами. Нагадаємо, що в цьому році символ Нового року змінює адресу. Тепер ялинка перекрашатиме Соборну площу. Новорічне дерево оточить резиденція Святого Миколая, вертеп та святковий ярмарок. Висота головної ялинки міста сягатиме 18 метрів. Урочисте відкриття відбудеться 19 грудня на День Святого Миколая. Розпочнеться свято в дитячому містечку Казка, а звідти до площі Соборної рухатиметься карнавальна хода. І о 15-й годині біля ялинки розпочнеться святковий концерт. На миколаївців чекатимуть конкурси, пісні та танці, а також фудкорт, майстер-класи та фотозони. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 13 грудня, Миколаївське обласне телерадіо мовлення телерадіокомпанії відзначає свій день народження. 87 років тому в місті відбулась перша трансляція вистави по радіо, а за 30 років на екранах телевізорів вперше з'явився напис «Показує Миколаїв». Миколаївська обласна телерадіокомпанія – одна з найстарших в Україні серед регіональних організацій. Розпочала свою роботу 13 грудня 1959 року. Тоді у прямому ефірі глядачі вперше побачили студію, в якій зібралися всі причетні до створення в Миколаєві ретрансляторної станції і телецентру. Відкрили сезон на новому телебаченні кінострічкою «Волга-Волга». Натомість історія Миколаївського обласного радіо бере свій початок ще в далекому 1925 році. Тоді було ухвалено постанову про виділення коштів на обладнання Миколаївської радіостанції у розмірі 16 тисяч карбованців. За довгі роки свого існування через телерадіокомпанію пройшли цілі покоління робітників медійного простору. Наразі понад 100 співробітників тримають руку на пульсі подій, як в Миколаєві, так і в області. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.
І на завершення випуску хочу привітати всіх колег, які мали відношення і мають стосунок до нашої обласної телерадіокомпанії, зі святом, з днем народження телестудії і побажати натхнення, щастя та миру. А вам, наші шановні глядачі, як завжди, хочу побажати приємних звісток і гарного настрою. Лишайтеся з нами надалі. До зустрічі!